Так, нам треба втікнути звідси. Зараз будемо пробувати оминути ті всі пости. В мене. На, я тут забирай. Забирай. Такс. Всім привіт, хто новий на стрімі. Проходимо далі. Hitman Absolution. Та почухай бороду і поїхали, як то кажуть. Почухай свою бороду. З лейкопластирем на лисині. І поїхали б. Такс. Що в нас тут по інстинкту? Ага, вихід там. Тихо, не треба мене палити. Міняємо. Хоба! Перекотився. Далі рухаємося. Ля хер там ходить. Ліпше триматися тихо, я поняв. Тут серйозні пацани, ми такий спецназ. Спецназ. Такс. Так, куди ж ти стоїш-то? Так, мені сюди. Так, бачу. Бачу. Оп! Піднімаємося. Кирпіч! Забираємо. Так, як мені того хера? Ага, і там два хера. Тут хер, і там два хера. Їх треба пройти. Перевес. Тобто перевага українською мовою. Так, там є сейв, я думаю. До того сейва хер доберешся, да? Так, ну нічого, все одно засейвлюся. Щоб, як то кажуть. Хоча. What? Go. I'll look into it. А чого тільки один пішов перевірити? Ну чого тільки один пішов перевірити? Hello? Hello? What the? Ти тише перевір. Command, we might have a situation. I'll check the perimeter. Over. Давай, іди перевір периметр мені. Не пали мене, будь I don't see ласка, не anything. пали. Some Спалив. place could go up in flames. Better find the tanker. How's it going? Це фіаско. Це фіаско. Це фіаско. Спалили мене все-таки. Погано я оцінив ситуейшн. Так, ти мене не бачиш? Добре, ти мене не бачиш наразі. Тихо. Не пали мене. Hold on. Диви. Hey, funny guy. What? Іди ще ти подивися, чо ти, блін, мене тут по. Бля, от уроди. Ні, ну це буде бі. Це буде. Печаль біда з тою місією. Уроди просто капець. Тут явно треба по стелсу пройти, інакше ніяк. Або завалити чувака, переодітися в нього і тоді цей. What the? Іди, перевіряй. You. Go check that out. Okay. Іди, перевіряй, thanks. Hey. Бля, ти чо відвернувся? Anyone out there? Ні, це фіаско другий раз, короче. Damn it. Це фіаско другий раз. Треба подумати, як же ж його правильно відволікти. Рамірес даун, звісно.
біль, муки і сльози. Все, що я можу сказати. Як же ж той вихід близько і водночас далеко? Ще той хер ззаду мене буде палити. Go check it out. Come on, go. I'm on it, sir. Так, ну тут по факту його можна. Who's there? Show yourself. Negative, we're good. Хрен з ним. Ти падло, бля. Яке ж ти падло. Взяв мене, спалив. Блін. Ну, якщо чесно, і не хочеться вбивати того чувака. Well, see you through that. Affirmative, on my way. Well. Ти перевір мені. Що ви так пізно реагуєте, блін? А, там той хер іде перевіряти. What? Привіт, Ліза. Hey, там можуть бути справи, світло виключають. Але то не сама більша проблема. Як то кажуть. То не сама більша проблема. Головне, щоб здоров'я було. А в тебе як справа? Пацани, дивіться, яку пушку маю. Витягуй. Пау! Пау! Хедшот, мадзафака. Просто на ізі. Ладно, нехай мене завалять. Хай мене завалять. Коротше, треба проходити. О, здоров, Дімон. Здоров, дай Боже здоров'я. Так, треба того хера відволічу зараз. Пішов ти нахуй. І того мудака зараз задушу. Ну його нафіг тут напрягатися. Три години проходити, це просто жестяк. Колись я це проходив з напря... По-моєму, він спалив мене. Ой, по-моєму, він мене свалив. Ну, я, коротше, вже поняв. Треба того верхнього брати. Ізі, блін. Що ти, Дімон, ти як? На роботі чи дома? Jesus Christ. What the hell. Так, з цього от чувака треба задушити. Маскировка. За руку, так, давай. Позбавляємося від тіла. Все. Все, так, тепер що я? Маю кирпич. Ти йди сюди, блин. What? Go check that thing out. Перевір там. Yes, sir.
Ти йди вон сюди, блядь, бутилку перевірь. Давай, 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 йди перевірь. Хорош. А я за той час змінив. Hello. So place could go up in flames. We better find the target. Someone must have notified the state authorities by now. Щоб мене не спалили. At least the target won't be able to get through this way. Come on, let's move out. We need to sweep the parking lots. Our window of opportunity is closing. Пу-пу-пум-бум. Фух, от і все. А то, блін, напрягайся. Проходь. Щоб все ідеально було. Що тут відбувається? Що тут відбувається? Окей, спред аут. Хелп. Чек бернінг білдинг. Боже, я думав... Капець, я думав, що тут чуваки вже. Ні, кирпич я не буду змінювати. Ей, буде в мене кирпич. Так, відкриваємо. В диму внимання штурмовиків легко від... легко відволікти увагу штурмовиків. Ну, я поняв, поняв. Та чо ж ти стаєш-то? Так, покажіть мені, куди ви збираєтесь іти. Та ти можеш не ставати, блядь. Вася. Блядь, взяв, встав, блядь. Так, куди мені треба? Десь туди мені треба йти. Так, що я тут можу? Давай спустимося. Спустися. Так, поки мене, по-моєму, не палять. Тупо на морозі прийшов. Диви, як вони палять. Надіюсь, ти сюди не хочеш? Пройти, прочекати. Якщо ти хочеш сюди прийти, прочекати, це буде дуже погано. Хоч би пронесло, хоч би пронесло, хоч би пронесло. Все. Відволік. Давай, давай, давай сюди, такс. Stop that. Та ти собі там стояв, ригав, то ригай, що ти хочеш в мене. Говорить до мене стоп Z. Типа, перестань це робити. А я не буду переставати, мені треба свалити звідси. Такс. Ой, бля, то ще тут треба буде пити. То ще тут треба буде пройти, такс. Що тут відбувається за вакханалією?
Alpha Team, what's your status? Over. Так, це все добре, але мені треба зрозуміти, що мені тут оце, чи мені когось треба завалити, так. Ага, тобто він мені потрібен фактично живим. І мені треба звідси втікнути. Як? Оце задача. Як мені? This is Skylight. I have a visual on the town sheriff. Moving towards the church. Gonna take him out. Over. А тут а сейвів, по-моєму, ніяких нема, так? Та це буде геморой. Focus on target. Over. Focus on target. Фокус на ціль. Диви, як вони палять. Там двоє, там один. Тут один. Просто палять капець. Ну то давай попробуємо щось робити, я навіть не знаю. Що куди іде, звідки. Тихо, тихо, ти що так палиш, блядь? Диви, як вони тут, блін, просто кишить аж ними. Просто кишить ними. Найомники якісь, спецназівці. What? All right, who threw that? Не, ну це жорстко. Блять! Це жестяк. Чому я так профейлився? Clear. Affirmative. Бля. Тут лишилися чуваки ще. А я через це не можу перепрыгнути? Ні, через це не можу перепрыгнути. Ну не пали мене, будь ласка. Alright, who's screwing around? Тот хер той прийшов. А я вже не маю чим відволікти. Та сядь, що ж ти стаєш то? Нема нічого, ні кирпича, ні нічого. Та сядь. У мене інстинкт. Якщо я б інстинкт включу, мені заканає чи не заканає?
Бо щось мені здається, що мені нічого не заканає, навіть якщо я включу інстинкт. Ну, попробуємо. Лишилося зовсім трошки до виходу. А, той мене не палить. Hello? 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 Давай, давай, давай. I don't see anyone. Affirmative. Фух, пройшов. Пройшов цей геморой. Тікає від нас мент продажний. Продажний мент тікає від нас. Диви, взяв священника в заручники. Бам! Last time, where's Victoria? Де Вікторія, паскуда. Go fuck yourself. Ах, ти падла. Blackwater Park! Blackwater Park! Така чудова просто музика. Просто чудова музика під такий момент. Просто насолода. Спеціаліст. Одне тільки вбивство. Те, що нам не потрібно було. Такс. Тут можна було пістолети різні понаходити. Цей, проникатель. Тільки в костюмі. Самосуд. Це що таке? Змор улік. Ну, це ну його нафіг. Заморачуватися. Blackwater Park. Костюм. Там зараз будемо вибирати костюм. 47. I need a new suit. Oh, Mr. 47. Mr. 47. What a pleasure.
Давай, дідуган, мені треба костюм. Піджак, штани, кроватка. Come to my dressing room. Та йду, йду. Please, step inside, 47. О, ну це It's quite an improvement over your old suit. Це зовсім другий прикидончик. Handcrafted wall, reinforced seams, invisible stitching. Та я бачу, що крутий костюм, дідуля, ти ж попрацював, так попрацював, все сидить прямо по талії. Вообще чітко. Давай, я поїхав. Я поїхав. Продовжити. Вот и продажный агент. Hey there, fuckface. All right, dickhead, where's the girl? Oh, Layla. See? Girl's a one piece. You want to keep her that way? I want to see 10 million right now, like we agreed. Well, now about the money. I don't have that kind of signing authority. You what? You don't have what? Are you fucking kidding me? Oh, no, no, no. See, that's not how this works, partner. Because you better find someone who's got the authority right now, or the deal's over. You got the three. Well, let me talk to my superior. Three. The fuck! Fucking asshole, what the fuck are you doing? God damn it! Did that upset you? I'm sorry. Well, the fun's over, honcho. 10 million right now. And you fuck with me, it'll be 10 million more. Throw in the split tail. Короче, тут справа на 10 мільйонів баксів. You made your point. You're a nice piece of ass, honey. Які ж вони жалюгідні. What are you doing with limp dick? Pig. You have no idea. Hey, fuck off! Where's the girl? I'll give you a call in a little while. I'll let you know where you can find Victoria. Come on, darling. Ах ти, блін. Making money makes me horny. Ну які ж пси. You gave that psychopath our money just like that? Ти дійсно дав гроші цьому психопату? Yeah, well, he's not as dumb as he looks. Але наші люди... Nobody outruns the agency. Да, від агентства не сховаться, конечно. Барижить тут людьми. Blackwater Park. Тут починається найцікавіше. Геморойний геморой називається. Геморойний геморой. Ну що, ми в новому костюмчику. Приступаємо до наших справ. Такс. Ну що ж, погнали. Проникніть в Blackwater. Окей. Так, що тут є? Думаю, є якийсь кирпич, але кирпича якоїсь цегли. Стоп, а я тут ніяк не прийду, ні? А, вони мене не спалили, хорош. Так, ну рухаємося далі. Рухаємося далі. Тихо, друзі, не треба отут опалити мене. Обана! Вас такого не вчили в вашій школі поліції? Так, сховатися я не хочу.
Як ти мене через кущі спалив? Тут мене на відкритому місці не можуть спалити, ти мене через кущі спалив. На, ну. Ти хто? Він взагалі не вмирає. Ладно. Ладно. Так, поїхали. О, ті мене на відкритому місці не бачить, а той мене спалив. Просто капець. Ей, stand up! Дви. Тупо на морозі, вони взагалі щось там говорять. Just let a plumber through. Papers were in order. Так, Пашуріку, поки ті додіки за мною не пішли. А хто мене палить? Так, за тут я ніде не можу. Ага, вон тут є штрихар, який ходить. Так, я ніколи сюдою не проходив. Треба попробувати. Може вдасться сюдою пройти? Ага, так, там вже один біжить на зміну позішн. Він же там біжить, аж гай шумить. Ховаємося. Блін, і не маю чим увагу відволікти. Там бідка стоїть, ні цегли, немає нічого. Так, треба подивитися, що куди іде до чого. Так. Той палить сюди, той там. Той пішов туди. А ну, дасться мені. А якщо так? Та ти взагалі все бачиш, мудінь ти дурний. Все ти, блін, бачиш. Падло. Так, само зачекаю я сюди. Що тут можна зробити? То, в принципі, теж можна пройти. Але тут теж до хреніще охорони, і тут буде тяжче, я поняв. По правій стороні все-таки треба йти. Все-таки треба йти по тій стороні. Чим можна відволікти увагу? Sir, do you have something to hide? Диви. Палять. Just let a plumber through. Papers were in order. Ну нічого, будемо, значить, думати, як мені там пройти. Будемо думати, як пройти тут. Невже вдасться? Це фух. Так, куди тут далі? Головне не зафейлитися зараз. Тут, курче, зафейлитися дуже просто.
Бля. А, тут можна було сховатися, да? А як? Блін, ну чого ж так тяжко? Йопарний театр. Ну що, треба йти вмирати. Треба йти вмирати. Хай буде там їдці, друг. Давайте скоріше вбивайте мене ж. Треба перепроходити знову. Блін, а так файно получилося. What's going on? Huh, just a car alarm, but if anybody should look into it, it should be us, right? Yeah, you're right. Going. Так, тут а пройшов. Yeah, just let a plumber through. Papers were in order. Дуже відкрито. Yeah, whatever. I gotta get away from the spicy sausage. Так, тут нам мені треба пройти оцих от чувачків. І немає чим відволікти. Треба, як то кажуть, на хардкорі. Тихо. Отак. Так, і оцей момент треба зловити. Танкс. Так. Такс. Гаючний ключ забираємо. Треба подивитися пару разів, як тут пройти можна це. Ховаємося. Smаг бастард. He's not the one who got shit in his socks. And what the hell is wrong with this fucking bitch this time? No way. I know you got life in you yet. Come on. What could that have been? А тут немає якогось сейва, ні? Щоб я якось та й засейвився. Дуже ж тяжко проходити там. This rain, it's ridiculous. Oh, let me tell you, it's bad. Just wait till the sewer starts flooding. This place will stink of shit. Pretty gents out there. Yeah, but блін, без палива тупо виліз. Слава тобі, Боже. Пройшов. Хорош. От тепер буде, блін, геморой. Тепер буде геморой. Окей, jeez, chill. Don't you tell me to relax. I know my rights, mister. Okay? And I got people bitching. Та ви прикалуєтесь, що? Wow. You really love your job, huh? Don't get me started. Та можна мене не палити якось?
Диви, базарить і базарить. Може ви би розійшлися трохи? Хочете перевірити, що сталося? Бля, та тут всюди палять, а як мені це пройти, я щось не пам'ятаю. Мікс виглядає смарт, ніж ти справді є. Ти. Ти хочеш поговорити з мене? Так. Бачите, менеджер дуже хоче поговорити. Фріз! Лай на ground! Hands on your head! That was a live round. Suspect is hit. Suspect is hit. Dispatch. Gunfire. Checking the perimeter. Over. Damn it, I'm out. Да. Dispatch. We're not. Щось я, блін, навіть. Це мені треба тут відключити. Ага. Понятно, а як мені то зробити? Ну, попробую вернутись назад, може там щось можна. А тут а нема нічого, да? Ніякої цієї. Щоб передягнутися, бачу, нема ніхіра, да? Ну, попробую назад полізти. Може, там є, де можна передягнутися? Please, I'm gonna have to ask you to leave. Can someone help me out here? I need your help back here. I asked this real asshole to leave, but he wouldn't. What do you think, I'm retarded? And prepare for a nice, healthy dose of police. Engaging in hand-to-hand combat. Watch your aim. Два патрона в голову і все. На тобі в дупу. На. Так, ладно, йду здихаю. І треба починати з тамтого цього. Я, блін, не пам'ятаю, як там. Please, leave me be. I just had my teeth done. Seriously, see? Please. What the hell? Геморойний геморой, як я люблю казати. Я тобі ж три рази в ногу попав, ти живучий мені тут. Такс, ну що, будемо знову пробувати з готелю пройти, це, звісно, весело, курче. Може тут на морозі я можу пройти, ні? І мене ніхто не спалить. Хай потрендять, тоді подивимося. Окей, jeez, chill. Chill, man. I know my rights, mister. Okay? And I got people bitching chill, at me man. About not being able to leave, okay? Okay. Wow. You really love your job, okay. Huh? Okay. Don't get me started. Yeah, I think I already have. Ну що, будете довго трендіти там? Курче, тут менти ходять капець. Тихо, давай сюди. Якось тут а щось я кудись іду, а куди не знаю. Навіть всюди ходять.
Ну нехай покурить і десь може піде. Треба десь знайти цей, щоб переодітися, бо це просто, ну, нереально тут пройти. Просто unreal. Such a. Hey, I didn't say that. People call her cast iron. А мені треба наверх, треба відключити охорону мені. God knows what else. What is she getting ready for an invasion or something? Hey, I've seen some crazy shit in my career. These guys are acting like they got a whole goddamn army coming for them. Dexter means business. Oh God. Oh God. Ну ви вже наговорилися, ні. Та скільки ж можна, йоперний театр. Вилази. Блядь, ну ти падло. Так, а ну я зайду сюди, подивлюся. Тут аби десь мала бути якась ця. О, це хорош, це добре. Я тепер знаю, куди мені йти. Окей. Ладно, хай мене вбиває. Завалися. Нахуй, падло. Хедшот, мазафака. Так, ну, головне, я тепер вже знаю, що мені потрібно робити.